Путін зіпсував росіянам Новий рік. Турецькі мандарини щезають з полок російських магазинів в преддверії рождественських праздників. Удару по турецьких мандаринах Москва завдала буквально одразу після того, як Збройні сили України за наказом головнокомандувача генерал-майора Валерія Залужного знищили російську арт-установку з бойового дрона «Байрактар» турецького виробництва. Да, обострение налицо. Попытки создать провокационную ситуацию. Мандаринову помсту Путіна навіть не намагались маскувати. Роспотребнадзор завжди готовий виконати наказ Кремля. Как сообщили в ведомстве, в продукте нашли опасный яд, используемый для уничтожения насекомых. На перший погляд, путінські вибрики виглядають кумедно. Однак все ж для турецьких експортерів цитрусових Росія залишається одним із преміальних ринків. Це майже 300 мільйонів доларів. Цитрусові є найбільшою статтею експорту Туреччини в Росію. Майже 400 мільйонів, здається. Із них от мандарини – це більша частина. Ну, це не є прям трагедією великою, але це більше вдарить не по Туреччині, як, ну, не по національній економіці Туреччини, а скоріше по постачальниках, тобто по бізнесу, який зараз втратить, по суті, цілу партію, яка могла б поїхати в Росію. Іскри між Росією і Туреччиною через застосування Збройними силами України бойового безпілотника «Байрактар» на Донбасі гасили міністри закордонних справ двох держав Сергій Лавров та Мевлют Чавушоглу зустрілись в італійському Римі під час саміту групи 20. Встреча проходила в отелі турецького міністра, так що коли Лавров тільки приїхав, Мевлют Чавушоглу пішов на крыльцо його встречати в маске, но по пути її все ж зняв. Лавров многозначительно пошутив. Протокольні жарти на камеру, але хто зна, яка атмосфера панувала за зачиненими дверима насправді. Так сразу русофобія проявилась. Схоже, було не до сміху, адже агресивна Росія не приховує гніву на Туреччину через постачання розвідувально-бойових безпілотників Україні. Московські нерви видавало, зокрема, й те, що на турецького міністра закордонних справ нацькували кремлівських пропагандистів. Чавушоглу мусив пояснювати за український «Байрактар». Можливо, він був виготовлений у Туреччині, але він належить Україні. Туреччину не можна звинуватити в цьому. Україна має припинити використовувати нашу назву. Якщо держава купує його в нас, це вже не турецький продукт. В принципі, і реакція Чавушоглу, вона цілком закономірна. Туреччина, ну, це не вперше, коли вони якраз дають задню, тобто і кажуть, що окей, там все нормально. Ну, тобто, давайте розділяти там бізнес і все-таки політику. І Туреччина ніколи не піде на пряму конфронтацію з Росією, якщо це не буде зачіпати її прямою загрозою. Відповідь міністра закордонних справ Туреччини Чавушоглу росіянам, мовляв, «Байрактар», який знищив російську гаубицю на Донбасі, український, а не турецький дрон, навіть спровокувала щось на зразок креативного брейншторму в соцмережах. «Байрактару», який у перекладі з турецької означає «прапороносець», стали думати нову українську назву. Варіантів безліч. «Бандера». Тут зв'язок навіть семантичний, оскільки «Байрактар» – прапороносець, а «Бандера» – це прапор іспанської. Глибоке занепокоєння, миротворець, майданівець, мандаринова помста. До мандаринової помсти туркам Москва, до речі, вдається уже не вперше. Безумовно, це політичне рішення Москви, це сигнал, який вони не вперше таким чином надсилають Туреччині, про те, що вони не задоволені поставками озброєння Україні. І, ну, таких сигналів буде більше по мірі того, як чим більше Туреччина буде поставляти Україні озброєння, якщо буде, тим більше буде подібних сигналів. Тобто це один з інструментів економічного тиску, який є у Росії, який вона може застосувати, як це було в 2015 році. У 2015-му Туреччина збила російський військовий літак Су-24, який залетів у турецький повітряний простір. Ну, сьогоднішні втрати зв'язані з ударом, який нам нанесли в спину, пособники терористів. Видимо, Аллах вирішив наказати правящую кліку в Турції, лишив її разуму і розсудку. Ми знаємо при цьому, що треба робити.
тоді Путін розлютився так, що скасував російсько-турецький безвіз, заборонив росіянам відпочивати на турецьких курортах і, звісно ж, почав воювати з продуктами. Помідори і мандарини з Туреччини душили бульдозером. Партію турецького товару изъяли в одному з гіпермаркетів поселка Іноземцево. На полігоні возле села Маріни Колодці всі плоди роздавили бульдозером і закопали в землю. Разом із розчавленими цитрусами Путін хоронив російсько-турецькі відносини. Але не минулої року, як пробачив Ердогану все. Відтоді Росія і Туреччина жорстко стикались у Сирії, Лівії та під час війни в Нагорному Карабасі, де Анкара підтримувала Азербайджан, а Москва нічим не допомогла Вірменії. Однак у будь-якій із перерахованих кризових точок на карті світу до прямого збройного протистояння Путіна й Ердогана не доходило. Вони балансують, якби Туреччина з Росією не друзі, не великі там якісь союзники, але при цьому вони не хочуть їм, вони розуміють, що їм вони не можуть собі дозволити бути ворогами і тим більше дозволяти якісь там збройні сутички і так далі. Тобто вони цілком розуміють червоні лінії один одного, сфери впливу один одного, їх давно вже визнали, коли потрібно послати сигнал, вони це роблять от таким чином, як, наприклад, з мандаринами. Або турки це роблять через, наприклад, от заяву, коли вони сказали, що вони не визнають вибори в Криму, в Держдуму. Це теж був чисто політичний сигнал про те, що, мовляв, ми не задоволені, кримських татар переслідують, і що Крим окупований. У політиці немає друзів, є тільки інтереси. Отже, поки Туреччина, одна з вкрай небагатьох країн у світі, готова продавати Україні високоточну зброю, а також політично підтримувати Київ на міжнародній арені, засуджуючи окупацію Криму, такий статус-кво в українсько-турецьких відносинах аж ніяк не найгірший, кажуть фахівці. Цей статус-кво, він нормальний, ну, тобто, тому що я вважаю, що дійсно Україні зараз, ну, Україна не може собі дозволити спровокувати якийсь конфлікт, бо ні на Чорному морі, ні на суші, на Донбасі у нас достатньо сил немає, щоб відбити якусь масштабну, наприклад, ескалацію з боку Росії, особливо на Чорному морі, де Туреччина сподівається, що Україна буде її партнером, але без флоту, ну, це ж не серйозні розмови. А зараз флот є лише у Росії і Туреччини. Утім, є ж іще НАТО. Кораблі Альянсу періодично заходять до Чорноморської акваторії для регулярних військових навчань з метою стримування Росії. Як от зараз у Чорне море зайшов ракетний есмінець Сполучених Штатів «Портер», нагнавши паніки у Кремлі. Тож підривна російська політика в регіоні точно не залишається поза увагою Заходу.